На фракції обговорювалася ця позиція. Ми нагадуємо, що закон про електронні декларації, про прозорість власне власності був внесений ще урядом Арсенія Яценюка, і фракція категорично проти переписування цього закону, принаймні до закінчення строку подачі декларації, тобто до кінця жовтня. Очевидно, що закон там може виявити якісь неточності, але ми не будемо зараз підтримувати зміни до електронного декларування.